Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі «Дорослі очима дітей». Я буду хорошою мамою. Емоційне здоров'я малюка. Тривожність може перерости в большу тривогу. Прогулянки верхи. Ти відчуваєш, ніби ти летиш на коні. Ти відчуваєш неймовірну легкість. Як ви гадаєте, як нас, батьків, уявляють діти? Хорошими, веселими, суворими чи вічно заклопотаними? На жаль, останнє переважає. І як би ми не звинувачували у стрімкості час, його наповнення залежить тільки від нас. Маленькі актори театральної студії з кумедною назвою «Бяка за каляка» напередодні запросили нас на виставу «Дорослі очима дітей», аби нагадати мамам і татам, чому так важливо не пропустити їх дитинство. Привіт, дівчата! Чи можна придбати квиточки на вашу виставу? Можна. А скільки вони коштують? Одну цукерку. Одну цукерку. Я дам навіть більше і хочу придбати у вас два квиточки, добре? Так. Угу, ну, будь ласка. Давай. А хто мені розкаже, що це за вистава сьогодні має бути? Це вистава «Дорослі очима дітей». Нічого так. Собі, я ще такої не бачила і не чула. А про що вона? Про те, як ми показуємо, як працюють дорослі. А якщо таке спостерігати трішечки за татом, за мамою, за іншими дорослими, що ж ви бачите? Що вони, в них деколи багато роботи. Ну, багато роботи, і вони з нами не можуть позайматися деколи. А вам хочеться погратися? Угу. Створила театральну студію для дітей Марина Ткачова. Жінка разом з родиною переїхала до Луцька з Луганська. Нині навчає маленьких вихованців сімейної академії «Плай», пише картини, влаштовує персональні виставки. Ви вже себе відчули частинкою цього міста? Ну так, звичайно, вже лучанка. Вже ми навіть плануємо відкривати своє так заклад в Луцьку вже. От, для того, щоб ми разом, і для лучан це було, і для нас це буде таким цікавим сюрпризом, проєктом. Театральним мистецтвом Марина захоплювалася змалку, любила влаштовувати вистави вдома. Тепер грається у театр з дітьми. Як режисер маленьких акторів розповідає, що до вистави готувалися дуже ретельно. Ідея постановки її. А от якими показати дорослих, діти вирішували самі. Дорослі очима дітей. Ця дитинка зараз бачить сон. І про що цей сон? Зараз ваші діти і покажуть. Мені дуже хотілося б, щоб діти могли в якусь свою думку і свої враження винести от на розсуд батьків, там дорослих, глядача, тобто, бо ми завжди якось вирішуємо за них дуже часто. От, і я за собою це побачила. Ця вистава, вона, до речі, і мені близька. Я теж роблю те ж саме, що багато дорослих робить в своєму житті і забуваю іноді про дітей. А хто ж таке дорослі? Вони бувають різні. Багаті і різні. Вони бувають свободи. Вони бувають, які їздять на машині або ні. Вони бувають хороші або злі, бувають старі або молоді. Тати і мами подекуди забувають, що поспілкуватися з дитиною, вислухати її, так само важливо, як і нагодувати та тепло одягнути. Емоційний зв'язок, який зароджується у батьків з дітьми, може зникнути з часом. Це й хотіли показати дорослим маленькі актори театральної студії «Бяка за каляка». Вони прагнули вразити дорослих недосконалою акторською грою, а щирою розповіддю про те, що хочуть більше часу проводити разом з батьками. Олено, ми сьогодні поспілкувалися з вашою доцею, і вона сказала, що дорослі очима дітей – це люди, які постійно щось роблять, і в них немає часу на те, аби погратися з дітьми. Ви висновки після вистави сьогодні які зробили? Їх постійно роблю, ці висновки, не тільки після вистави, постійно, тому що життя наше тепер таке, що ми зачасту дуже багато працюємо і мало приділяємо увагу, на жаль, мало приділяємо увагу нашим діткам, дітки так знавантажені. І, власне, хотілося, після цього зробили висновки такі, що треба більше приділяти уваги своїм діткам.
чорних фарб вистачає у житті дорослих. І щоб вони не затьмарили дитячий світ, батькам завжди варто пам'ятати, що поруч син чи донечка, які несвідомо копіюють їхню поведінку і ставлення до життя. Приміром, те, як дорослі реагують на невдачі, вирішують конфлікти чи радіють життю. Скажи, будь ласка, тобі сьогодні не було страшно виходити на сцену? Ні. Я просто подумала, как из Гарри Поттера, что подумала, что это что-то смешное, и просто молчала и вспоминала, что было на репетиции. А на репетиции треба було добре попрацювати? Да. Ви старалися? Так. Як ти думаєш, вам сьогодні вдалася вистава? Так. А що ви хотіли розповісти вашим глядачам? Я просто так розповідала про своє життя. В мене веселе і сумне і зле життя. І сумне, і веселе? Угу. А чого більше, суму чи веселості? Да, обичне і того, і того. А що сумне відбувається? Ну, обично, треба йти на гімнастику, просипатися рано, самою треба все просипатися. А що веселе відбувається? А веселе, що мені після цього дають денежку і мороженое. Я буду хорошою мамою. Дитинство – найкраща пора для того, аби розкрити свої таланти, знайти друзів. І театральна студія – чудове для цього місце, переконана мама двох дітей Марина Ткачова. Треба пробувати, пропонувати дитині. Ну, якщо вона не хоче, не треба там жати на неї. Ну, щось, якщо вона дуже хоче, то дійсно треба це підтримати. Ну, діти, вони є діти, і їм потрібно бачити себе в різних, якби, місцях. Тобто спробувати танцювати, співати. Чим цікава театральна студія, що тут можна і потанцювати, якщо ти не хочеш професійно, ну, трошки порухатись. Ти можеш і поспівати, але не професійно. От. Але й твої здібності якісь з інших гуртків теж можуть знадобитись. Тобто гарно ти граєш в шахи, ми десь це ми знайдемо десь цьому якусь там роботу в виставі, роль. От, гарно ти співаєш, знайдемо для цього місце. Тобто кожну здібності дитини шукаємо. Однак не всі маленькі актори цього разу вийшли на імпровізовану сцену. Це ще один важливий момент. Діти часто бояться виступати перед публікою, тож не варто засмучуватися, якщо ваш талановитий малюк, який вдома чудово декламує вірші, не скаже і двох слів перед глядачами. Прийде час, і він обов'язково з вашою допомогою переборе свій страх. Ми над цим працюємо, ми стараємось спочатку давати можливість там програти якусь роль за допомогою ляльки, якусь емоцію протанцювати, показати. Тобто не випускаємо зразу на сцену. І у нас навіть є така практика, що ми не зразу випускаємо до глядача наших акторів. Вони деякий час вони можуть побути самі в ролі глядача. Тобто вони приймають участь в репетиціях, але вони можуть не виступати. Тобто вони можуть ще подивитися спочатку, а потім вже вирішити, як воно, чи воно їм потрібно, чи ні. Іноді дітям, до речі, і не треба виступати. Тобто тут треба теж бачити оцю межу, що є діти, яким потрібно виступити, і дітям, яким потрібно тільки репетиція, їм не потрібно виступати. От, тому ми, якби, я даю можливість і так, ну, шукаю якусь таку от межу. Ну, а те, що вони змінюються, ну, якби для мене особисто це помітно. Якщо вони хочуть сюди йти, це дуже добре. Вони щось там знаходять для себе. Можливо, вони знаходять дійсно те, чого не вистачає йому десь от у оточенні. Це здивуватись і любити чистенькому перлиночку розуму. Даринка почала вже також в театральній студії от брати участь. Вона якось змінилася, що вона розповідає? Вона мені стала більш така відвертіша, більш така відкрита, емоціональніша, я би навіть так сказала. Більш вміло виражає свої емоції, свої думки. От мені дуже подобається те, що вона стала більш вміло виражати свої, ну, саме те, донести до батьків те, що от вона хоче донести, і принаймні в правильній формі. Особливим цей день став і для 5-річного Давида. Це не просто його дебютна вистава, це його перший виступ перед публікою. Була дуже вражена, то що перше побачила Давида в якійсь такій ролі, де він впевнений в тому, що він робить. Йому це подобається. Ну, скажу чесно, дуже розчулена, тому що, ну, були випадки, що потрібно було розказати якийсь вірш там, чи виступити, чи пісеньку заспівати в присутності певної кількості людей, то нам ніколи це не вдавалось.
Ну, можна сказати, що вперше він показав себе в ролі все-таки дитинки, яка ну, комфортно почуває себе в цьому колективі між тими дітками, з цим педагогом. Ну, дуже вражена, дуже настільки сподобалось і подорослішав. Тому що дитина в 5 років, я рахую, що це вже перший ну, такий дзвіночок, вже певний, ну, скажімо так, кістяк. Ну, вже якась особистість, яка має вже свої певні принципи, тобто вже не такі хиткі, як до цього віку. Ну, і подорослішав, і, ну, дійсно, став більш впевненим в собі. Мама Давида розповідала, що проблеми зі здоров'ям у синочка почалися з народження. У 8-місячному віці він переніс операцію. Тепер не відчуває ніжок. Але так відчуває своїм маленьким сердечком цей світ, що надихає усіх навколо. І зараз понад усе любить займатися творчістю. Окрім театральної студії, ще вчиться малювати. Дитина вчиться, ну, дійсно, пізнавати світ, відчувати в себе в цьому світі, десь довіряти цьому світу. Я думаю, це дуже важливо. І знову ж таки, моменти спілкування. Ми вас любимо! Гадаю, маленькі актори сьогодні примусили замислитися не одного татуся чи матусю, а за свої старання отримали аплодисменти і справжнісінькі дипломи, які стануть гарним початком на шляху до нових відкриттів. Всеукраїнська студентська олімпіада цього навчального року відбудеться у 2 етапи. Перший розпочинається вже у січні, про це йдеться у відповідному наказі Міністерства освіти і науки. До списку найпрогресивніших учителів міжнародної глобальної програми розвитку освіти Microsoft потрапили 44 українські педагоги, а до списку найкращих шкіл увійшли 7 українських навчальних закладів, більшість з них – столичні. На зустріч з поетичним словом запросили школяриків села Муравище, що на Волині, місцеві письменники Євгенія Назарук та Василь Гей. Діти мали можливість поспілкуватися з авторами та ознайомитися з їхніми новими книгами. Нині від дорослих можна часто почути про депресії та стреси. А чи знаєте ви, що діти теж переживають подібні стани? Одним з їхніх проявів є тривожність. Вона себе може по-різному проявляти, і щоб уникнути наслідків, варто вчасно звернутися за допомогою, переконують психологи. З фахівцями спілкувалися наші миколаївські колеги. Що таке тривожність і в якому шкільному віці спостерігається? Это такое беспокойное эмоциональное состояние, которое переживает каждый из нас, которое вызывает у него дискомфорт внутренний и которое мешает ему адаптироваться, завести дружбу со своими сверстниками и проявить себя как личность. Что может быть причиной тревожности вашего школяра и в чем она проявляется? Одна из причин – это неблагополучный эмоциональный комфорт дома. То есть, может быть, родители ругаются, может быть, родители в разводе, может быть, авторитарный стиль воспитания в семье. То есть, кто-то из родителей превышает свои родительские полномочия, и ребеночек чувствует себя незащищенно. Тривожність – це така собі психологічна хвороба, яка має свої симптоми. Симптомы, которые мы можем увидеть, это в поведении ребенка, так и в его взаимодействии. Ну, во-первых, ребенок встает неуверенным и замкнутым в себе. У ребенка может появляться в его физическом поведении напряженные или навязчивые движения. Например, ребенок крутит волосы. Например, ребенок часто грызет ногти. Например, ребенок начинает писать и допускает очень много помарок. Или неоднократно начинает стирать то, что написал. То есть это уже говорит о том, что ребенок может переживать тревожность. Если махнуть рукой и сказать, что это дурниці и все мене сама собою, можно довести ситуацию до крайностей. Тревожность может перерасти в большую тревогу, что в дальнейшем может вызывать большие неврозы, чувство неполноценности также может возникнуть, и ребенок может переживать депрессию. Спеціалісти запевняють, що ні ви, ні ваша дитина з тривожністю не впораєтесь самостійно, тому радять звертатися до фахівців. Существують спеціальні методики, які вот используют в своїй роботі як учителя, так і психологи. Знімаються психокорекційними різними упражненнями, іграми і коректируються взагалі. Що
може бути кращим за вихідний на природі? Мабуть, тільки прогулянка верхи. Наші тернопільські колеги запрошують усіх побувати на змаганнях з кінного спорту. Це заняття приносить радість і дорослим, і діткам, а ще маличні та граціозні тварини уміють лікувати. Дивимося далі. Конкур почали проводити з середини 19 століття в Бельгії, потім Франції та Італії. Залежно від кількості перешкод та їх висоти, конкур поділяють на легкий, середній, важкий та вищий. Любителі коней стверджують, що це дуже розумна, вірна і благородна тварина, спілкування з якою дає безліч позитивних емоцій і навіть має лікувальну дію. Про це не із слів знає тренер з кінного спорту Яна Дзявульська. Дівчина уже 10 років працює з цими тваринами. Її перше знайомство відбулось у 1.5 роки. У мене було перше слово «не мама, не тато, а кінь». Хто це був? Як його звали? Це була кобила, молода кобила, звали Аліса. Скільки продовжувалась ваша дружба і от самі яскраві спогади тих днів? Дружба була дуже довгою, я вже поступила в навчальний заклад, у мене ще була цей коник. Самі яскраві спогади – це коли ти сідаєш на коня, їдеш в поле галопом і тебе нічого не стримує. Так, з часом це спілкування привело в кінний спорт – захоплення на все життя. Кінь – сама тварина, яка розвиває дітей і заспокоює в якомусь ракурсі, якщо є діти хворі, є діти здорові, але багато хто заспокоюється на цих конях і коні багато що дають. Верхова їзда впливає дуже добре на здоров'я по руховому апарату, серцево-судинний, заспокоює нерви, ще раз повторююся. Ну і позитивні емоції дуже багато. Важливо знати, коні, як і люди, мають свій характер. А для того, щоб керувати конем або змусити його виконати навіть елементарний рух, треба добре володіти своїм тілом. Їзда верхи для школярки Юлі Чобу – це один з найкращих способів розслабитись, підвищити концентрацію вольових якостей, отримати позитивний емоційний заряд, а також поліпшити загальний стан здоров'я. Дівчинка уже 3 роки займається верховою їздою. Зараз їздить на Тріумфі. Перше знайомство з конем пам'ятає донині. Це відбулося літом 20 липня, десь 2-3 роки тому. Пам'ятаєш цей день? Як його звали? Який це був коник? Це був Бистрий кінь. Звали його Бистрий, так? Так. Він норовливий, не норовливий. Ну, і то, і то. Як ти знайшла з ним спільну мову? Ну, з важкістю. З важкістю, але все ж таки вдалося налагодити співпрацю. Так. Заняття кінним спортом – це перш за все залучення дітей до здорового способу життя, переконана молода мама і учасниця змагань Лілія Бартошевська. А якщо з конем удалося порозумітися, зразу задоволення від заняття гарантоване. Це було дуже страшно, я дуже переживала, дуже боялася, але все пройшло, ми вже познайомилися і коні дуже заспокоюють, дуже розвиваються дуже всі м'язи, от, дуже позитивно, одним словом, це... Вам подобається? Так, так, так. Кінь – унікальний живий тренажер, який приводить в тонус весь організм та стимулює роботу значної кількості м'язів, які рідко задіяні у повсякденних рухах. Найактивніше при катанні на коні працюють м'язи ніг, пресу, плечового поясу та м'язи спини – так званий м'язовий корсет. Запорука успіху не лише в силі. Не менш важливими є гнучкість, розтяжка, плавність та координація рухів всього тіла. Верхова їзда розвиває відчуття рівноваги, коригує поставу та гармонізує координацію рухів. Знайомтесь, наймолодша учасниця конкуру Єва Кубасюк. Дівчинка з раннього дитинства у сідлі. Щоб їзда на коні стала корисною, треба знати декілька правил. Мені подобається верхова їзда. Це такий спорт, що ти відчуваєш, ніби ти летиш на коні. Ти відчуваєш неймовірну легкість, ніби ти свобідна. Крім того, заняття кінним спортом має потужний психологічний вплив на дітей. Ще з давніх давен відомо про користь верхової їзди та позитивні наслідки від спілкування з конем. Древні греки запровадили спеціальний термін – іпотерапія, який і нині широко використовується у всьому світі. Іпотерапію радять лікарі як терапевтичний метод при різних недугах.
На змаганнях ми зустріли родину, яка була не схожа на учасників конкуру. Дівчатка, близнята і їхня мама не відходили від рудої кобили Бони. Виявляється, що ця тварина вилікувала 11-річних Софію і Соломію від небезпечної хвороби. Цієї весни ми захворіли на вірусну хворобу кашлюк. І скільки ми не пили ліків, ліки абсолютно не давали ніякого результату. Порадили хіба що гормони, які притуплюють центр, який викликає кашель. І тримати дітей на гормонах також не хотілося. Народна медицина говорить, що найкраще лікування такої хвороби – це перебування зранку в конюшні. І ми приїхали сюди, в Стару Підкову, попросилися до Яни, яка люб'язно нам дозволила, щоб ми приїжджали кожного ранку. І от біля цієї гарної кобилки Бони ми проводили щоранку близько півгодини в закритій конюшні, в такому ще тому теплому ранковому записі. А після того Яна доїла нам кобилку і ми пили молоко. Так протягом 2 тижнів ми їздили в Стару Підкову і ви знаєте, нам без гормональних препаратів пройшов наш кашлюк. Тобто ми відчули зразу покращення, а буквально до місяця часу ми забулися про цей кашель. І відтоді ми приїжджаємо до наших годувальниць, лікувальниць. Ми їх постійно, тепер ми їх годуємо цукром, печеньком. Дівчата з задоволенням просто обнімають їх. Це якась така спорідненість відбулася під час лікування, і вони з превеликим задоволенням тепер приїжджають до своїх подружок. Я з Боною провела цілу весну в одній стайні, ми з нею обнімалися, я її годувала, а вона деколи навіть до мене лізла, до лиця мого мене облизувала. То тепер ви залишитесь, мабуть, друзями назавжди? Так. Часто відвідуєш її? Просто так приїжджаєш, так? Так, десь раз в тиждень, раз в 2 тижні. Бона більш любить ячмінь їсти і дуже любить цукор. Вона... Ніжна, правда? Вона дуже ніжна. З тих пір дівчата з мамою вважають Бону своєю рятівницею. Люблять і поважають цю тварину, а ще вважають її незвичайною. Будь-який вершник на запитання, чому він вибрав саме верхову їзду, вам відповість. Коні – це моє життя. Маленький козачок родом із Волині. Владику Радюку уже виповнилося 10 років. Хлопчик-відмінник з 1 класу. Влад розумний і дуже поміркований. Захоплюється точними науками, полюбляє читати про відомих історичних постатей, цікавиться комп'ютерами та займається спортом. Та улюблений час для хлопчика – це ігри з молодшим братиком Тимуром і веселі прогулянки з батьками. Хорошою сімейною традицією уже стали поїздки до моря під час літнього відпочинку. Улюблені свята братиків – день народження, особливо, якщо мама готує свої фірмові торти, та Новий рік, який завжди минає з яскравими карнавальними костюмами і масою подарунків. Батьки пишаються своїми синочками і мріють, аби ті виросли мужніми та розумними чоловіками. А ви хочете поділитися своєю сімейною історією у фотографіях чи розповісти нам про маленького непосидючого синочка або ж талановиту донечку? Надсилайте нам фото та розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.